Виховати маленьку людину, пояснити їй, що таке добре, а що таке погано, побачити і розвити таланти дитини – завдання найбільшої складності. Адольф Фрідріх Дистервег, великий німецький педагог, говорив, вихователем і вчителем треба народитися, ним керує природжений такт. Саме таким природним тактом, чуйністю і безмежною любов'ю до дітей наділена Наталія Юрченко. Жінка вже 20 років присвятила роботі у дитячому садочку «Росинка». Пришла я сюда работать сразу после школы. Воспитателем 7 лет. Ну а до этого я была и коридорной, и нянечкой. Потом выучилась на воспитателя и сейчас работаю. И не жалею, что я выбрала эту профессию. Наталія Вікторівна виховує дітлахів, вчить їх культурі спілкування, правилам поведінки. Іноді буває складно знайти спільну мову з малечою, адже кожна дитина – унікальна особистість, якій потрібна любов і розуміння його індивідуальності. Буває все. Каждый ребенок своим характером, со своими настроениями. Один приходит с радостью, другой приходит с... Что-то дома у него не так было. Но они все улыбаются в конце дня, все. Уходить в садика никто не хочет. Надо любить свою профессию, и тогда все будет. А когда любишь, мне кажется, и тогда трудностей нет. Дети тебя любят, ты детей любишь. Важко не погодитися зі словами великого педагога Антона Макаренка, що зростання виховання дітей – це велика, серйозна і дуже відповідальна справа. Із цією справою Наталія Юрченко справляється на ура. Цьому доказ – самі діти, які з нетерпінням чекають на зустрічі з нею та називають виховательку принцесою. У столітті комп'ютерного прогресу, коли дитина практично з пелюшок знайома з мобільним телефоном, вихователька докладає колосальні зусилля, намагаючись захопити дітей книгою. Увесь день малюків насичений як розважальними, так і навчальними заняттями. Тож не дивно, що і батьки дуже задоволені Наталією Вікторівною. Воспитатель у нас очень отзывчивый, ну просто классный. Она очень хорошо относится к нашим детям. Воспитывает нормально детей. Ну и относится ко всем ребятишкам с уважением и с добротой, как мать. І сьогодні, на честь свята, батьки не упустили нагоди поздоровити улюбленого вихователя з його професійним святом.